Від вікон до столових приборів благодійники відремонтували, обставили 500 розбитих квартир у найбільш понівеченому районі Харкова. Тут навіть у побитих домівках жили люди і волонтери допомагали привести їх до ладу. Чи задоволені мешканці, дізнавалася Ірина Антонюк. Зрання біля свого понівеченого будинку збираються мешканці, шикуються в чергу до волонтерів. Так, у вас постільне бельо, полотенце і сковородка. Приладдя для кухні та рушники – це все фінальний етап проєкту. За минулий рік волонтери разом з міжнародними партнерами змогли повністю відремонтувати і укомплектувати понад 500 квартир – від вікон до побутової техніки. Проєкт фінансувався у ВКБ ООН у партнерстві з Освітньою Лютеранською Федерацією. 505 квартир усього було відремонтовано. Більше 200 квартир провели заміну вікон по всім кімнатам, а також більше 200 квартир – це були ремонтні роботи. Маржан Давидівна теж забирає пакунки з дрібницями для дому. Вже вдома роздивляється, що в коробках – постільна білизна, столові прибори та посуд. Коли дають, я беру. Подарунки всі люблять. Тому і саме. Все потрібно. Хозяйство і ржавий гость пригодиться. Пані Маржан понад рік жила у Львові в евакуації, але вирішила повернутися додому. Всюди нас достають, ці кляти. Людожери. Ділиться, що поки її не було, тут оселилися голуби та миші. По вікна повилітали. Вікна поставили, откоси зробили. Ну і все. Чи була б у вас можливість зробити це самій? Ні. У мене пенсія 2600. Так що откоси, щоб зробити, 1500 треба. А ціна вікон, ви самі знаєте, догадуйтесь, десь до 15 штук. Більшість рідні пані Маржан живе в Росії. Я сказала, коли ви своїх фашистів заберете звідси, тоді я, може бути, і буду родичатися з вами. А доки вони тут, знати не хоче навіть нікого. Як же ти посилаєш мого сина убити, мене убити? Та який ж ти родич, який ж ти брат. Але завдяки волонтерам та благодійникам понад 500 родин зустріли Новий рік вже у відремонтованих квартирах. Даречина донестями. Це настільки вагомо і настільки це добро робиться. У планах на цей рік відремонтувати та обладнати ще 2000 квартир. Із Харкова Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.